фронтовий драйв. Піхота і ДРГ, я вам чесно скажу, ну це моя думка, взагалі вона не страшна. Але вона трошки обучена, якщо це вагнеровці, ну і деякі там віддільні підрозділи. Вони роблять дуже красиво, вони не безпреривний огонь і наступають. Тобто стрілкове оружие, двоє стріляє, двоє наступає, і ти голову не успіваєш висунути. Для цього я завжди пацанам казав, кинь гранату по максимуму, куди угодно, навіть якщо вони далеко, щоб вона взорвалась і вони прекратили цю секундну стрільбу. І в цей момент ви починаєте стріляти, ви переключаєтесь, тобто ви свою ініціативу перехватуєте. І вони так само там особо не рвуться вмирати. Ну, а от артилерія, звісно, у них не качество, у них кількість. Вони засипають желізом, все. Арта, арту переборемо. Вона рано чи пізно і у нас з'явиться, і у нас все буде добре. Тим більше наша арта зараз, я не знаю, я замічаю, почала працювати багато ефективніше. Це помітно стало. У мене своє налаштування, я просто, в мене вендетта з ними йде. Я їх дуже не люблю. Бо мене Сумщину мою бомбили. Я потомок скіфів сарматів. Ці воїни були надзвичайно могутніми. Тому, коли треба, мені просипається цей дух. У ноги у мене теж іноді дрожать, повірте. Я не, ну, є страх. Я теж хочу жити. У мене син є, у мене є до чого стремитися. Але треба робити свою справу. Якщо ми трішечки психологічно переборюємо, все, ми побіждаємо. Нас ніколи не здолати. Рік вже. На Волганське. Я ж і призвався, бо вони ще як перший раз Путін підвів свої війська якраз рік назад. Думав, що почнеться ця війна раніше. Хотів би передати вітання своїм батькам, татові, мамі, жінці своїй коханій, Альоночці, синочку Ілюші і доням своїм, Варічки, Мілан, щоб вони і були здорові і щасливі. Чекали тата з перемоги. Це буде Україна. Для трибуналу. Почалося дуже страшно. Коли проїхали перші танки, ну, перші танки почали їхати, ми все зрозуміли, що це воно таке. Їхали дуже багато танків дорогами, по 250 з лишнім танків, до 300 штук проїжджало. Да, ми ці всі танки щитали, записували, які БТРи йдуть, які танки йдуть, які КАМАЗи, що все на світі, це все воно їхало. Ми лічно бачили на свої ці очі. Восьмерко діток у мене. Вночі стріляють, воно скрізь бахкає, все. Ну, діти коло себе вложили спадки, щоб діти не боялися. Ну, але все одно ж страшно, коли їдуть і дуло повертають на твою хату, то боїся, зараз влуплять. Лягаємо спати і кожен раз молимося, що сьогодні лягли, устали утром. Слава Богу, що ми нича пережили, і лідень пережили. Тож як ракети то летіли, да, у Прилуках чи де вони там розбились, теж дуже страшно це все. Страшно, боялися, що вночі можуть прийти там, чи вбити, чи що-небудь. Це дуже важко було. Ангели добра. Ми вже впродовж трьох місяців тут працюємо, видаємо допомогу як місцевим мешканцям, так і внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщені особи у нас отримають кожного місяця допомогу. Крім того, ми ще видаємо додаткову гігієну. Зараз по іншому проєкту ми ще видаємо білизну. І зараз ми сформували окреме крило саме для цих людей, щоб не було, ну, коли тільки людина приїжджає, і потрібно ще в черзі стояти, тому ми зробили тут окреме крило і визиваємо тільки їх сюди. В нас дуже багато волонтерів приїжджають. Ну, хтось заїжджає просто по путі, вигружає, хтось домовляється, знає. Дуже багато знайомих і друзів, які допомагають нам. І привозять просто так. У нас 28 волонтерів. Ну, хтось приходить, хтось уходить, хтось вийшов на роботу, але 228 людей в нас зараз працюють в цьому центрі.